За словами співробітників МНС, 20% сільськогосподарських підприємств Слов'янського району збирає врожай зернових з порушенням правил пожежної безпеки. Ще в травні та червні інспектори Держтехногенбезпеки Слов'янського міськвідділу перевірили 27 фермерських та сільськогосподарських підприємств щодо того, як вони бережуть хліб від вогню. З'ясували, що не всі господарства готові до безпечної роботи. Саме розпространене те, що в зв'язку з економією, як і топливо, наші фермери і руководителі сільгосппідприємств ігнорують обпашку і обкоси даних полей. Для чого це робиться? Щоб, якщо, не дай Бог, виникне возгорання поля, хоча б як половину відрізати, предупредити. Ну, даний вид робот не на всіх полях предусмотрено. На усунення недоліків інспектори дали час. Наразі жнива у розпалі, вже зібрано понад 30% врожаю. МНСівці пильно стежать, як виконуються їхні вимоги щодо пожежної безпеки. Особливу увагу приділяють тим господарствам, де раніше виявили негаразди. Якщо їх не усунуть, штрафуватимуть на 102 гривні.